Вашингтонський ультиматум. Що пообіцяла Україна в обмін на 700 мільйонів доларів кредиту? І чи справді через гроші МВФ влада зобов'язалася підвищити тарифи на комуналку? Червоний канцлер для України. Чого очікувати Києву від наступника Ангели Меркель? Чи зможе Шольц зупинити «Північний потік-2»? І як німецька прописка може врятувати російський газогін? Капітани з Балтимора. Що кілька місяців робили українські моряки на американському узбережжі? І як привезли в Україну два острови зі зброєю? Пристебніться, вас знімає прихована камера. Навіщо поліція хоче випустити на дороги машини-привиди? І як це допоможе зменшити кількість аварій? Банкіри в тюремних робах. Як в'язні видають себе за фінансистів і ошукують українців на мільйони гривень? Та як уберегтись від аферистів за ґратами? Вечір добрий. Починаємо подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Привид державного перевороту блукав цього тижня Україною з подачі першої особи держави. Цієї п'ятниці Володимир Зеленський доволі неочікувано влаштував прес-марафон до екватора свого президентства. Та, вочевидь, ця ідея була таким собі експромтом, бо організовували захід, що називається «з коліс». Тривало спілкування 5 годин. Було дуже емоційно. В результаті прес-конференцію зараз розбирають на цитати і критики президента, і його прихильники. Звісно, оцінюючи полярно-протилежно. В медійному пулі на марафоні був мій колега Олександр Васильченко. Тож далі його враження. Про те, що у п'ятницю я йду на прес-марафон президента, я дізнався у четвер ввечері. Зрештою, як і мої колеги, зустріч Володимира Зеленського з журналістами стала несподіванкою. Її організували швидко, навіть з місцем проведення визначилися не одразу. Та зрештою вирішили, все буде у приміщенні коворкінгу на Арсенальній. Починається все о півдні, акредитовані 30 медіа, ті, хто не потрапив у пул, влаштували мітинг. Акредитованим журналістам видали папірці, на яких зазначено, хто в якій групі, бо запускали до президента по 5-6 медіа разом. Я опинився в останньому сеті і доки чекав свої черги, перетворився на глядача. Перша група колег і перше цілком очікуване запитання. Скандал, який вирує в інформпросторі вже третій тиждень. Хто зірвав операцію із вагнерівцями? Чи справді її проводила українська розвідка? І голова Офісу президента Андрій Єрмак скасував. І чому глава держави відмовився посадити літак турецьких авіаліній? Я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі і якщо не постраждають люди. Ердоган ніколи би нам цього не простив. Я з ним обговорюю такі речі за закритими дверми, такі речі, як він нам допомагає. Я би ніколи не в'їхав в цю стіну. Далі більше. Володимир Зеленський заявляє, має докази того, що в країні найближчим часом мали влаштувати державний переворот. Отримала інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Цікава ж інформація. Мені здається, це важлива інформація. У нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні, що будуть залучені мільярд доларів. І за кілька годин Рінат Ахметов реагує на слова президента. Спростовує у своїй заяві інформацію про держпереворот і наголошує, що це брехня. Підкреслює, його позиція – це незалежна і цілісна Україна. А очільник США Байден висловив занепокоєння через повідомлення про ймовірність перевороту в Україні. Не забарилися з відповіддю і в Кремлі. Прес-секретар Путіна Пісков заявив, Росія такого не робить. І, власне, щодо Федерації, резонансні чутки про повномасштабне вторгнення в Україну точаться останні два місяці. Та чи можливий такий розвиток подій? Зеленський запевняє, ми готові до будь-яких викликів. Ми повинні бути готові. Але найголовніше, що у нас є виклики. У нас сьогодні свободна бесіда, так? Дуже відверта. Я одразу хочу сказати, дуже буде відвертою бесідою. Це важливо.
У нас виклики не тільки з боку Російської Федерації і ймовірної ескалації. У нас великі виклики внутрішні. Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Далі спілкування відбувалося нон-стоп, група журналістів змінювала іншу, більшість запитань-відповідей доволі традиційні. Реанімація нормандського формату поки що у підвішеному стані, обмін полоненими на паузі, а силою звільнити Донбас наразі неможливо, бо ціна, за словами Зеленського, буде зависока. Щодо політикуму і політики, то глава держави екватором свого президентства задоволений, хоча й визнає, певні кадрові помилки були. Парламент поки що не розпускатиме. Та я хотів поцікавитися у гаранта ще й про соціальний блок. І ось нарешті дійшла моя черга поставити запитання про тарифи й МВФ. Ви сьогодні наголосили на тому, що для українців дуже болюча тема тарифів, особливо їх підняття. І от в оприлюдненому меморандумі МВФ одна з вимог – це прирівняння тарифів до ринкових і жодних ручних регулювань. Чи не надто висока плата? Багаторівнева, складна іде війна. І в цій війні ми захищаємо державу. І Міжнародний валютний фонд, вони розуміють, що ми робимо. Вони розуміють, так, вони за ринок, ми також за ринок, але вони повинні розуміти, я б навіть так сказав, повинні розуміти, що якщо питання виживання буде людей, чи питання виконання всього безумовного, я оберу питання виживання людей. Про соціалку Зеленський говорив взагалі небагато, та й питало його більше про політику. Сам прес-марафон видався емоційним, часто у відповідях очільник країни обурювався, іронізував і жартував. Секунду. Вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати Офіс Президента. У нас багато роботи. Я вас не обвиняю в цьому. Але ви служите. Ви цю інформацію отримали і вилежали. Це правда? Скажіть правду один раз. Можна? Захід загалом тривав понад 5,5 годин. І кожен почув, що хотів. Критики у емоційності президента побачили його невпевненість, прихильники – щирість. Зрештою, як і у відповідях. Олександр Васильченко, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Запитання про тарифи і меморандум із МВФ ми ставили президенту не просто так. Адже цього тижня на рахунки України надійшов черговий транш – майже 700 мільйонів доларів. Попереду ще 2 мільярди. От тільки щоб їх отримати, треба виконати низку вимог. Зокрема, газові розцінки для всіх і для побутових споживачів мають бути ринковими. Тобто без ручного регулювання, як зараз. Під чим ще підписалася Україна, щоб одержати гроші від фонду? І як фінансова організація в далекому Вашингтоні впливає на життя звичайного українського пенсіонера чи багатодітної матері? Яна Танчак спробувала звести макроекономічні категорії до категорії сімейного бюджету кожного із нас. Ірина – багатодітна мати-одиначка. Сама виховує 4 дітей. Старші донечці – 7. Найменший – немає й 2. Каже, сімейне життя в неї не склалося. Перший чоловік помер і з другим розійшлася. В Івано-Франківську Ірина винаймає квартиру. На роботу піти не може, бо на кого ж лишити дітей. Фактично, в мене часу не вистачає. Їду школи відвезти, в перший день забрати того, відвезти на підготовку і забрати. Тож живе родина повністю на соціальні виплати. І їх отримує кілька різних. Виплати я отримую 2 декрети на 2 молодших дітей. Це є по 1000 гривень на кожну дитину. Це в місяць мені виходить 2060 гривень. Потім йде багатодітна мама, 1700 на всіх діток. І йде малозабезпечена сім'я, 6500. І пенсія по втраті годувальника. Загалом на місяць набігає 13 тисяч. Половина з них іде на оплату оренди квартири й комірне. Те, що залишається, каже Ірина, ледь вистачає на їжу й побутові потреби. І за цей рік сімейний бюджет родини майже не змінився. Жінка розповідає, востаннє розмір виплат збільшували ще влітку. Декрет, як був 1032 гривні, так і не змінюється. Мало забезпечена, трошки підняли. Це буквально на 600 гривень, можна так фактично сказати. Це на нас всіх.
Багатодітна мама теж як була 1700 гривень, нічого не змінилось. Пенсія по втраті годувальника тільки підвищують на 100 гривень. Хто відповідає за те, щоб вона отримувала більше грошей? Ірина розуміє доволі абстрактно. Це держава. А що таке МВФ? Жінка чесно зізнається. Слово таке раніше чула, але що це, точно не знає. Не цікавилась. Вони дають кредити Україні. Угу. І цих кредитів якось змінюється ваше життя. Якщо чесно, зовсім не змінюється. А це сусідня Буковина, село Михальча. До Чернівців лише 20 хвилин машиною. Робочих місць тут майже немає. Хіба школа, дитсадок і кілька магазинів. Тому всі місцеві жителі переважно працюють на землі. Делегації іноземних кредиторів тут, звісно, не приймали. Та все ж цікавимося у селян. Чи знають вони, що таке МВФ і з чим його їсти? МВФ? То я не в курсі. Ну, що ж таке, я в політку не дуже вникаю. Рідко я тут дивлюся, бо я більшість роблю. Село є село. Треба робити. Сільська молодь або в Чернівцях, або на заробітках за кордоном. Ті, хто залишився в Михальчі, має своє уявлення про діяльність такого далекого від них МВФ. Міжнародний валютний фонд. Валютою? Понятне діло. Ну, наприклад, обмінює валюту. А от місцеві пенсіонери – експерти в нашій темі. Панасові Миколаєвичу 84. І про МВФ він може розповісти не гірше за телевізійного фінансиста. Це міжнародна валютна організація, яка дає допомогу країнам, які піднімаються на ноги за дуже низькі відсотки. А пан Григорій доповнює. Це ми зичимо в них валюту. Україна бере. А для чого? Ну, для нас, до пенсії, для субсидії. Та чи відчувають люди якісь зміни, коли Україна отримує черговий транш? Пані Марія працює медсестрою, а система охорони здоров'я значною мірою залежить від кредитних грошей. Зарплата мала дуже. Якщо виділяюся, то на зарплаті у нас нічого не видно. Більше коштів у своїх гаманцях ті, хто живе на виплати від держави, може й не побачать, якщо кредит дадуть. А от менше, якщо траншу не буде, грошей таки може стати. Зарплати бюджетникам і пенсії в Україні – захищені виплати. Це означає, що їх держава має фінансувати в будь-якому разі. А ось виплати багатодітній матері Ірині з Франківська частково залежать від того, чи є в бюджеті гроші. Програму кредитування України від МВФ затвердили ще торік улітку. Нам пообіцяли 5 мільярдів доларів. Перший транш понад 2 мільярди наша держава отримала одразу, а ось зараз 700 мільйонів. Як же ми жили цей безтраншовий рік? Ми отримали розмір допомоги макрофінансової від Європейської комісії. Після цього у нас були успішні розміщення єврооблігацій, ми закрили 2020 рік. У 2021 році, звичайно, ми заміщали, нас бажано було б отримати цей транш там ще в січні-лютому, оскільки ми його не отримали по різним причинам, тому що не виконали взяті на себе зобов'язання вчасно. Кредити від МВФ дешеві, їх дають під низькі відсотки. Конкретно на що йдуть ці гроші, не можуть сказати навіть у Міністерстві фінансів. Ними латають усі дірки в бюджеті. І на соціальні виплати, і на військових, і на медиків, на всі видатки. Вони не мають якоїсь конкретної природи, куди вони мають йти. Цей транш для нас, як для Міністерства фінансів, був конче необхідний. Фактично, всі держави світу живуть у борг, але здебільшого МВФ дає гроші не на затуляння дірок у кошторисі, а для поповнення міжнародних резервів. Це активи Центрального банку. За останніми даними, на рахунках України близько 30 мільярдів доларів. Але від суми зовнішнього боргу аж моторошно стає. Міжнародним кредиторам ми завинили 1,4 трильйона гривень. У НБУ просять не лякатися такої суми. Державний борг – це нормальне явище. Тобто держава, така як Україна, вона не має, приміром, там нафти для того, щоб взагалі не запозичувати. Тобто вона запозичує, віддає, а нормальною є ситуація, коли борг є нижчим 60% до ВВП. Це така груба оцінка. А наразі він є нижчим.
Але позик у фонд чи на латання дірок, чи на поповнення міжнародних резервів дає не просто так, а за реформи. Щоб отримати залишок понад 2 мільярди доларів, нині в меморандумі прописали так звані структурні маяки. До кінця листопада Україна має затвердити бюджет 2022 із ВВП у 3,5%. До кінця року уряд має оприлюднити, на що пішли кошти з ковідного фонду. У січні 22-го Кабмін має почати готувати Приватбанк та Ощадбанк до приватизації. У лютому ухвалити стратегію повернення активів збанкрутілих банків. У березні мають набрати чинності зміни до закону про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. І саме навесні швидше за все програму переглядатимуть. Але це ще не всі умови. Зокрема, тарифи на газ мають стати ринковими. І навіщо ж брати на себе такі зобов'язання, спитаєте ви? Все просто. Через дефіцитний бюджет Україна змушена жити в борг. А кредит від МВФ – це своєрідний знак якості і для інших кредиторів, і для іноземних інвесторів. Вам розблокуються кошти Європейського Союзу, Світового банку. Вам тоді, значить, дешевше запозичити кошти на зовнішніх ринках і так далі. Тобто це певний сигнал, безперечно. Ця кредитна програма від МВФ мала завершитися в грудні, та її продовжили до середини літа. І тепер усе залежить від самої України. Пам'ятаєте село Михальча на Буковині? Його жителі переконані, якщо фонд припинить надавати допомогу, голодними вони не залишаться. Кукурудзу садимо, картошку садимо, свиню тримаємо, парусі тримаємо, то можемо вижити. Яна Танчак, Іван Цірецький, Жанна Дучак, подробиці тижня, телеканал Інтер. Новий канцлер і нова коаліція у Бундестагу. Ангелу Меркель замінить Олаф Шольц. А майбутня більшість трьох партій уже презентувала свою коаліційну угоду. Здавалося б, який стосунок ці новини внутрішньої політики Німеччини мають до України? А річ у тім, що в угоді партії прописують зовнішні орієнтири. І дуже показово, в цьому документі немає ані слова про принципове для нас питання – другий північний потік. Минулого тижня Німеччина зупинила процес сертифікації газогону. Це суто технічний момент, але без нього заповнити газ трубою неможливо. Тож, коли чекати на запуск другого потоку? І чи є ще час і шанс для маневрів? Наша берлінська кореспондентка Тетяна Лагунова проаналізувала. Кризи, війни, катастрофи, що тільки не переживали покоління склодувів з італійського острова Мурано. Унікальне, відоме на весь світ муранське скло. Тут виготовляють уже більше, ніж 7 століть. Зараз я вимкну піч. Спершу газову лампу, тепер сигналізацію і от усе. Жахливе відчуття, особливо тепер, адже ми не знаємо, коли вона запрацює знову. Майстри острова Мурано нині на межі виживання через захмарні ціни на паливо. Для виготовлення шедеврів зі скла потрібен метан – основний компонент газу. Наші рахунки за газ зросли в 4 рази. Якщо у вересні ми заплатили за 175 тисяч кубометрів 40 тисяч євро, то в жовтні вже 170. Тобто ми опинились перед вибором – або підвищити ціни на 30-40% і вилетіти з ринку, або, і це менш болісний варіант, припинити виробництво. Кілька фабрик острова це вже зробили, решта ще тримаються і просять про допомогу уряд. Поки що марно. Я думаю, наше мистецтво помре. Уряд не докладає зусиль, аби нас врятувати. Людям потрібно купувати хліб, а не скло. А ще люди мають сплачувати комуналку, а вона через енергетичну кризу теж подорожчала. Постачальники тепла та електроенергії Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії вже підвищили ціни. Педантичні німці навіть підрахували, наступного року кожна родина заплатить за комунальні послуги приблизно на 300 євро більше, ніж цьогоріч. І це за умови економного користування теплом і світлом. У середині листопада, після недовгого затишя, ціни на газ в Європі знову пішли вгору. Сталося це після того, як Німеччина тимчасово призупинила сертифікацію другого північного потоку. Ринки миттєво занервували і сформували нову ціну – більше 1000 євро за 1000 кубів. Паузу в сертифікації пояснив німецький регулятор, федеральна агенція з мереж. Уся річ в юридичних нюансах. Аби компанія-оператор могла працювати в Німеччині, вона має відповідати нормам місцевого законодавства. Тобто консорціум Nord Stream 2, зареєстрований у Швейцарії, повинен створити дочірню компанію в Німеччині і передати їй активи.
Коли ці вимоги будуть виконані, Федеральна агенція з мереж зможе продовжити розгляд протягом передбаченого законом 4-місячного терміну, підготувати проєкт рішення і направити його на розгляд Європейської комісії. Коли запрацює газогін, незрозуміло. Трохи більше, ніж 2 місяці на сертифікацію мають німці. Ще 4 місяці може взяти Єврокомісія, щоб проаналізувати, чи відповідає труба нормам ЄС. Тобто, у кращому разі газ другим потоком піде навесні або влітку, якщо не втрутиться політика. Жодного слова про газогін. Цього тижня три німецькі партії – соціал-демократи, зелені та ліберали – офіційно оголосили про створення нової правлячої коаліції. І презентували коаліційну угоду – документ на 170 з гаком сторінок, де розписали позиції нового уряду з усіх питань внутрішньої та зовнішньої політики. В угоді згадали про все, крім «Північного потоку-2». Це занепокоїло офіційний Київ. Ми б хотіли бачити більш чітку і принципову позицію щодо Північного потоку-2, але ми розуміємо, що коаліційна угода – це завжди певний компроміс, і будемо і надалі працювати з німецькими партнерами, з новим урядом Німеччини щодо Північного потоку-2. Чому ж у коаліційній угоді забули про газогін? Наймовірніше, через кардинально різні позиції партнерів. ЕСДЕКи та ліберали готові підтримувати проєкт. Принаймні, допоки Росія не поставить під загрозу енергетичну безпеку України та її роль транзитера газу. А от зелені, навпаки, вимагають негайно його зупинити. До речі, тепер у зелених з'являться реальні інструменти, які дозволять затягнути запуск другого потоку. У новому уряді партія отримала 2 ключові міністерства – закордонних справ та економіки. І навряд чи очільники цих відомств знехтують таким шансом. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, «Подробиці тижня», Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо «Подробиці тижня» і ось які теми будемо обговорювати далі у програмі. Пристебніться, вас знімає прихована камера. Навіщо поліція хоче випустити на дороги машини-привиди? І як це допоможе зменшити кількість аварій? Банкіри в тюремних робах. Як в'язні видають себе за фінансистів і ошукують українців на мільйони гривень? Та як уберегтись від аферистів за ґратами? Небезпечні заробітки. Чому в столиці ЄС регулярно гинуть українські заробітчани? І як домогтися компенсації за трагедію на роботі? Елітні годинники, колекційні вина, одяг і десятки авто. Як у закарпатських митників опинився скарб на 150 мільйонів гривень? І чому вони мріють його продати? Пенсіонерам приготуватися. З 1 грудня в Україні зростуть пенсії та соціальні виплати. Мінімальна пенсія підвищиться на 80 гривень до 1934 гривень. Не набагато більше докинуть і тим, хто має повний страховий стаж і старший за 65. Не забули в уряді і про безробітних жінок, які збираються в декрет. З грудня їхні виплати зростуть на 144 гривні, а мінімальна допомога становитиме 2749. Власникам ВІП-пенсій пощастить, їм докинуть по 800 гривень. Також у Кабміні планують підняти мінімальну зарплату, прожитковий мінімум і доплати для учасників бойових дій, інвалідів війни і людей, які мають особливі заслуги перед державою. Чи справедливе таке підвищення пенсії? Ми просто зараз запитаємо у Марини Лазевної, міністра соціальної політики. Пані Марино, дякую, що завітали, знайшли час у вихідний день. Доброго вечора. Пані Марино, 80 гривень. Я розумію, що підвищення якби є, але от як ви вважаєте, чи всім пенсіонерам, ну, чи всіх задовольнить таке підвищення аж на 80 гривень мінімалки? Давайте так. По-перше, дійсно, наближається 1 грудня, і 1 грудня заплановано підвищення пенсії. І перед тим, як перейти до 80 гривень, я хочу сказати, що найголовніше, що у нас зростають пенсії у пенсіонерів, у кого є вік 65 років і є повний стаж, у жінки 30, у чоловіка 35, і їх мінімальна пенсійна виплата зростає на 200 гривень. Зараз вона 2400, буде 2600, тобто це перше. Друге, дійсно, у нас зростають мінімальні пенсії. Що таке мінімальна пенсія? Це люди, у яких дуже нетривалий
страховий стаж або трудовий стаж дуже маленькі. От у них пенсія зростає тільки на 80 гривень. І найголовніше, оскільки це зростання прив'язано до прожиткового мінімуму, у нас зростають надбавки за понаднормовий стаж, у нас зростають всі підвищення доплати до пенсії, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Тобто підвищення отримують і інваліди війни, і ветерани праці, і пенсії за особливі заслуги, так як ви сказали. Тому це підвищення, яке очікувати людям з 1 грудня. Крім того, це 10-те підвищення за рік. Перед цим ми 1 жовтня підвищили пенсії на 400 гривень, у кого вік 75+, і до 80. Ми вже всім, кожного місяця ми даємо по 400 гривень таким пенсіонерам. Крім того, ми в липні зробили по 2000 військовим пенсіонерам, пенсіонерам-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Тобто ми, дуже така в нас програма потужна. І наступний рік, до речі, у нас от більше 10. Про наступний рік я хотів запитати. Ми ще грудневого підвищення не дочекались. Я хочу вже почути, коли наступні будуть підвищення і кому їх чекати. У нас більше 11 етапів підвищення пенсії на наступний рік. Саме потужне – це березень, це індексація пенсій. Вона буде зроблена на 14% індексація пенсій. І саме потужне – це буде у жовтні, коли всім пенсіонерам, у кого є вік 70 і більше, вони будуть отримувати не менше 3000 гривень. Оце два потужних підвищення на наступний рік. Зрозуміло. Накопичувальна пенсійна система, про необхідність впровадження якої дуже багато говорять, але цей процес гальмується і гальмується. Коли все ж таки вона може запрацювати в Україні? Ну, я думаю, що нарешті в Україні є шанс, щоб в Україні запрацювала трирівнева пенсійна система. І вже відповідний законопроект є в парламенті, він там вже проходить обговорення. Якщо до кінця цього року парламентарі його приймуть, то це буде фундамент, на якому ми будемо будувати нову накопичувальну пенсійну систему. Давайте не про... десь рік, так? Я правильно розумію? Рік треба приблизно підготуватися. Давайте ось про цей законопроект, але не просто розказуючи, що це. От дайте як покрокову інструкцію, як це буде виглядати для звичайного громадянина. Як користуватися цією накопичувальною системою. З чого почати і куди йти? Нікуди не треба йти. По-перше, у кожної людини застрахованої з'явиться свій накопичувальний рахунок. Держава передасть їй частину податків і її внесків на такий накопичувальний рахунок. І людина буде власником цього накопичувального рахунку. Тобто ви мені, працівнику, так, у вас буде моєї рахунок, вікової категорії, так, дасте картку, грубо говорячи, ні, на якій вже будуть кошти. У вас буде рахунок. Мій рахунок, да, на якому будуть вже кошти, ті податки, які я вже заробив. Роботодавець буде сплачувати вам 1%, наприклад, на ваш цей рахунок. І ми пропонуємо модель, коли ви можете добровільно самі платити на цей рахунок. Скільки захочу. Скільки захочете. Наприклад, також 1%. І 1% – це так наша модель Міністерства соціальної політики. І 1% як бонус вам запропонує держава за рахунок податків. Якщо я захочу платити більше, ніж 1%. Будете платити більше, це добровільно теж передбачається. Гарантії безпеки. Гарантії безпеки. Наші люди не дуже довіряють банківській системі в Україні. По-перше, сьогодні вже в Україні працюємо банкопату останні. Да. По-перше, сьогодні накопичувальні фонди і закон про них вже передбачає систему захисту. Це і система контролю. Це і те, що не можна вкладати кошти в одні фінансові інструменти, а треба їх розкладати по різним фінансовим інструментам, що якщо щось там відбудеться, щоб були гарантії захисту. Це і щоденний контроль, це і звітність, це і вимоги до персоналу. Тобто це велика система захисту, яка має бути побудована. Головне нам, щоб ці кошти не знецінювалися. Оце найголовніше. Залучені будуть тільки державні фонди чи і приватні також? Приватні ми хочемо, щоб були залучені, але людина сама вибирала собі приватний фонд. І буде державний фонд, там, де людина не зможе визначитися, вона буде накопичувати в державному фонді. Так, субсидії. Дуже болюче питання зараз для наших громадян. Наведу цифри. Торік субсидію від держави отримували близько 3 мільйонів сімей. Цього року близько 2,5 мільйонів. Як можна це пояснити, таку різницю в кількості субсидіантів? Власне, правильні цифри. Сьогодні субсидії в нас отримує 2,7 мільйона людей. 100 тисяч на обробці, вони також будуть отримувати субсидії. І в листопаді, я думаю, ви побачите, що вже буде так само, як і торік, 3 мільйона субсидіантів. А що буде з субсидіями на наступний рік? У проєкті бюджету закладено на них на 10 мільярдів майже менше, ніж було в цьому році витрачено. По-перше, нам сьогодні дали вже 12 мільярдів в цьому році. Ми закриваємо ще січень і наступний рік, опалювальний сезон, який до квітня, ми повністю проходимо, а далі будемо бачити. Я думаю, що проблем не буде. Просто багато хто боїться, що це урізане фінансування, воно призведе до нових ускладнень під час отримання для субсидіантів, розумієте?
Ні, у нас субсидія призначається на опалювальний і не на опалювальний сезон. На опалювальний сезон це сьогодні, у нас це призначається нормально, і люди всі будуть забезпечені субсидіями. Зрозуміло, хто їх потребує. Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Марина Лазебна, міністр соціальної політики, відповідала на мої питання. На все добре, пане міністр. Підвищення пенсій досить несправедливе. Транш МВФ – це не рятувальне коло, а швидше ярмо. І на яких правках у проєкті бюджету наполягатиме опозиція? Про це заговорив і лідер Юрій Бойко. Його коментар далі. Пенсії увеличуються дуже мало, там по 100-150 гривень. Причому чим менше у чоловіка пенсія, тим менше йому дають добавки. Це ідіотська взагалі ситуація. Ми треба дати більше наоборот, а не увеличувати без того там деякі пенсії, які у суддів, у прокурорів і так високі. А второй момент, що мінімальний прожиточний мінімум, к которому прив'язані всі соціальні виплати, від якого залежить, він не відповідає реальності. Потому что реальный прожиточный минимум 4,5 тысячи гривен, а в бюджете заложили 2300. Ну, я, честно говоря, не вижу в этом ничего хорошего. Доработались сегодняшние власти до того, что просто берут кредит, чтобы заткнуть дыру в бюджете, не поддерживая экономику, и вот таким образом просто как-то продержаться. Но все мы должны понимать, что это кредит, который придется отдавать. И сегодня уже 10 миллиардов долларов мы должны Международному валютному фонду. Каждый человек в стране, включая младенца, должен 60 тысяч гривен. И дальнейший набор кредитов без поддержки экономики, без того, чтобы работали предприятия, это путь в никуда. На чем будем настаивать? Это увеличение, конечно, финансирования медицины. Потому что так по-хамски относиться в медицине к врачам, к медсестрам, как заложено в бюджете, этого нельзя. И хватит уже кормить силовиков, хватит там выплачивать разным конторам. И увеличение социальных выплат которые, людям, которые действительно нуждаются. Фішингові сайти, потужні кол-центри псевдобанків і дзвінки на ваш мобільний просто із в'язниці. В Україні процвітає віртуальне шахрайство. Від початку цього року аферисти видурили в українців десятки мільйонів гривень. Як крадуть ваші гроші? Богдан Вербицький про те, що варто знати кожному, аби не втратити чесно зароблене. Алло, вам телефонує шахрай. Я в якийсь момент вже не розумію взагалі, що я нажимаю в своєму онлайн-банкінгу. Бо рецепт успіху – ваша неуважність помножена на їхні маніпуляції. Вони завжди працюють на емоціях. Це є апгрейд будь-якої схеми, яка вже давним-давно існувала. Ми розкажемо про останні новинки на ринку онлайн-шахрайства. Скільки заробляють на вашій легковажності і до чого тут в'язниці. Чесне слово, немає, справді не щось. І проконсультуємо, як не влетіти на гроші. У зв'язку з великою кількістю шахрайства команда змінила правила використання послуги. Дар'я читає нам оголошення на сайті. Парадокс, але воно про шахрайські дії. Ми піклуємося про наших клієнтів. Ось вам інструкція, що треба робити. Це пишуть шахраї, начебто оберігаючи мене від них же самих. На цей сайт Дар'я потрапила випадково. На одному з торговельних онлайн-майданчиків дівчина виставила оголошення. Хотіла продати чоботи. І майже одразу знайшовся покупець. Та ще й з пропозицією. І тут перший гачок, на який я потрапляю. Вона запитує мене, чи користувалася я до цього саме цією OLX доставкою. Я кажу, що ні. І все тут починається вже, вони вже зрозуміли, що клієнт їх. Бо нічого не знає про схему. Дівчині надіслали посилання на сайт буцімто доставки. Щоправда, назва у нього специфічна. Доставка 24 Азія. Ну, це фішинговий. У перекладі з англійської означає ловець. Фішингові сайти фактично зчитують усі ваші дані. Наприклад, inter.com.ua. Так? Є в нас таке. Але якщо це буде назва Inter, дефіс, там, подробиці зараз з вами .com і поїхала далі, це вже може бути підробний сайт. Ви заходите на своє посилання, нібито це так і є, ваше посилання, ваша ціна, все є. І тут відбуваються два моменти шахрайства. По-перше,
ви вже перейшли, ви не знаходитесь на вашому сайті. Це є фішинговий сайт, і, тобто в магазину тому немає ніякого відношення. Ви вже спілкуєтесь з шахраями. А по-друге, на сайті підроблені не тільки оголошення, а навіть функції, як на цьому відео. Ось, приміром, отримати гроші, насправді перерахувати їх на іншу картку. Все, що треба від вас, вказати свої дані і суму. Що людина робить? Вона прописує цю суму, що в мене дійсно є 8 тисяч гривень, і також нажимає кнопочку «Підтвердити». На самому ділі ця кнопочка переіменована у кнопочку, яка була раніше, «Сплатити». Вашу картку треба заблокувати. Я кажу, та ні, я проводила операцію. Він каже, ні. Він – це шахрай. У випадку Дар'ї на фішинговому сайті злодії не спинилися. Дівчині подзвонили начебто з банку і запропонували заблокувати картку. Бо аферисти намагалися списати гроші за товар. Зараз швиденько ми з вами заблокуємо картку. Щоб ви розуміли, це швиденько розтягнулося на півгодини. 30 хвилин зайвого тексту, постійного тиску, мовляв, шахраї все вкрадуть. І в підсумку... Виходить, що я не блокую картку, а підтверджую операцію на переказ коштів. Він же побачив, що переведена сума, він такий, зараз ми випустимо вам картку, ми ж заблокували ось цю, давайте випустимо вам якраз, поки розмовляємо, ще одну. Паралельно з цим, він же ж має мої контакти, я ж їх вела на цьому фішинговому сайті, він бере і оформлює на мене кредит. На 50 тисяч гривень для купівлі товару в онлайн-магазині. Розслідування справи триває вже майже рік. Кредит у банк анулювати відмовились, а пізніше й відсотки почали приходити, тож сума боргу збільшилась у 1,5 рази. За що платить, дівчина не знає і досі. Я не знаю, мені не кажуть. А так можна було оформити кредит на дистанційці. Вас верифікують, ви дійсно онлайн підписуєте оцей договір, оферта називається він, і через це вам видають цей кредит. Якщо він разом запитує там номер картки, дату закінчення картки, 3 цифри з картки, дівоче прізвище матері і інший, там, наприклад, фінансовий номер ваш, то це 100% шахраї. Банк максимально чутливу інформацію, яку про вас може запитати, це тільки дівоче прізвище вашої матері. Ми просимо вас підійти до банкомату, приватбанку, вставити картку, і там буде чек. Сфотографуйте і відішліть нам фотографію. Це ще одна схема шахраїв. Мою колегу Ірину Баглай теж намагалися обдурити. Вона розмістила оголошення, хотіла продати фортепіано. І покупці знайшлися майже одразу. Мені вони мали перерахувати гроші. Я маю потім підійти до банкомату, вставити і взяти роздруківку, що в мене перераховано 1000 гривень. Ірина їх не віддала, а від пропозиції таких покупців відмовилася. І тут інтонація міняється, і зовсім інша розмова починається. Тобто людина дуже наполегливо, вона починає тиснути, навіть по телефону це було відчутно, і каже мені фразу: «Немає проблем, зараз десь протягом години ваша банківська картка буде заблокована». Головний розрахунок – залякати. Тиснути на емоції, брак часу – основна стратегія. Це кадри оперативної зйомки. Поліція накрила кол-центр, начебто кількох банків. На столах – конспекти, як правильно розводити людей. А в комп'ютерах… Жодного дзвонку, куди дзвонив, який номер. Організатори на хакерських форумах купували бази даних клієнтів банків, яким телефонували оператори кол-центру під виглядом працівників фінустанови. Громадянам повідомляли про блокування картки та пропонували пройти верифікацію, збільшити ліміт на банківських картках, відкрити новий рахунок з певним лімітом, а також повідомляли про вже погоджений збільшений кредит на банківських картках. І викрали з них 1,5 мільйона гривень. І це тільки один кол-центр. А загалом від початку року поліція зафіксувала 6 тисяч таких випадків. І їх може бути більше, бо шахраї здебільшого привласнюють невеликі суми. І до правоохоронців жертви часто не звертаються. Зазвичай вони працюють в подібних офісних приміщеннях. Винаймають велику кімнату, купують комп'ютери, меблі і фейковий кол-центр готовий. Парадокс, але більшість працівників банку навіть в липових офісах не сидять. Точніше, сидять, але не по роботі, а по рішенню суду. Тобто відбувають покарання і паралельно обманюють людей. І все, що для цього потрібно, це ось такий телефон. Мобільний телефон Samsung. І їх тут, у камері Вінницької колонії, кілька, бо в одного з ув'язнених видатні організаційні здібності. Чоловік створив цілу шахрайську схему через знайомих IT-працівників на волі. Виявлено аркуш паперу з значним номером, що відповідно може відповідати
номеру банківської платіжної картки. За допомогою фішингового ресурсу правопорушники вводили в оману потерпілих, після чого отримали доступ до їхніх банківських карток і могли вільно розпоряджатися коштами, які були на них. А чому вільно? Фактично вони ж у місці позбавлення волі. Та й звідки в камері мобільний телефон? Тільки при співпраці правоохоронних органів і тих, хто позбавлений волі, можна провертати оці шахрайські схеми. Тобто в них є телефони, в них є бази, до яких мають доступ правоохоронні органи. Кол-центри, служби безпеки банків і навіть поліція. Роли у шахраїв багато, а от мотив один, щоб ваші гроші стали їхніми і доберуться до них навіть із в'язниці. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Елітні годинники, колекційні вина, одяг і десятки авто. Як у закарпатських митників опинився скарб на 150 мільйонів гривень? І чому вони мріють його продати? Про це й не тільки. Одразу після реклами. Капітани з Балтимора. Що кілька місяців робили українські моряки на американському узбережжі? І як привезли в Україну два острови зі зброєю? Пристебніться, вас знімає прихована камера. Навіщо поліція хоче випустити на дороги машини-привиди? І як це допоможе зменшити кількість аварій? Небезпечні заробітки. Чому в столиці ЄС регулярно гинуть українські заробітчани? І як домогтися компенсації за трагедію на роботі? Елітні годинники, колекційні вина, одяг і десятки авто. Як у закарпатських митників опинився скарб на 150 мільйонів гривень? І чому вони мріють його продати? Дніпровська Січ на орбіті. Як Ілон Маск допоможе вивести в космос український супутник? І скільки коштуватиме перший вітчизняний космодром у Канаді? Це подробиці тижня ми продовжуємо. Цей тиждень завжди важкий для нас, адже в останній четвер листопада ми згадуємо про мільйони українців, чиє життя забрали голодомори. Правду про ті чорні часи десятиліттями приховували, свідоцтва про звірства знищували. Та все ж ми не забули. І в наших вікнах у ці дні горить свічка пам'яті. Інна Марецька, розповість, що навіки закарбувалося в історії кожної української сім'ї? 17 місяців тотального пекла. Те, що не має права забувати жоден українець – голодомор. Але навару не буде, бо одні сухі кістки. Дуже був гарний урожай 33-го року. Це, певно, найцинічніший злочин радянської влади. Аби українці й не мріяли про власну незалежність, більшовицький режим на чолі зі Сталіном узявся до репресій. Супротив придушували голодномором. Цей геноцид замаскували під плани хлібозаготівлі. Є документи, які стверджують, що відбувався продаж вилученого українців зерна за кордон. За це зерно купували обладнання. Воно зберігалося на складах, воно гнило під дощами, гнило, але не роздавали людям. На кожне село ставили жорстку хлібну задачу. Якщо люди цей план не виконували, село заносили на чорну дошку. Що це означало? Це означало блокада населеного пункту. Сюди нічого не ввозилося, люди не могли покидати територію. Все було загороджено, загранотряди такі стояли. Стояли війська, щоб люди вмерли в своєму селі. Спочатку каральні загони відбирали лише м'ясо, сало і картоплю. Потім узялися й за абсолютно всі харчі. А хто зазіхне на колгоспне, поле чи рибу в річці – розстріл. Я вам скажу, як трошки спаслася наша родина. Було два мішки липи, і в тих мішках завелися оси, такі дикі оси. І ото брали ту липу, перетирали з тими осами, з водичкою, отак якось доживали. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли своїх померлих дітей.
Це надзвичайно тяжкі, надзвичайно жахливі матеріали. Потрібно розуміти, що люди були доведені до такого психічного стану, і це не було, скажімо, повсюдно. Проте батьки намагалися не випускати дітей на вулицю, щоб, не дай Боже, хтось їх там не спіймав. Навесні 33-го, кажуть історики, в Україні помирало 17 людей щохвилини. Ми говоримо про 10,5 мільйонів українців, вбитих голодом. 4 з них – це діти. Але не всі області України пройшли цей термін. Голоду не було на Буковині, яка тоді була в складі Румунії, у Чехословацькому на той час Закарпатті, а також на землях Галичини і Волині. Вони входили до складу Польщі. Мій колега Іван Сірецький поїхав на річку Збруч, тоді межу між двома світами. Річка Збруч. Сьогодні вона розділяє Тернопільську і Хмельницьку області, а у 32-33 роках це був кордон між життям і смертю. І це не пафосна метафора. До 39-го року по Збручу пролягала межа між радянською Україною і Польщею. І в той час, як на Тернопіллі селяни жили звичним життям, на Хмельниччині помирали від голоду. З надією врятуватися, люди вбрід тікали на польську сторону. Але марно. Там їх зупиняли прикордонники. І це була безнадія. Вони прямо ось тут передавали цих людей назад. І буквально якихось 10-20 метрів людина відходила. Той біглець, той, хто втікав на ту сторону, і його з дотів прикордонники тут розстрілювали. Це село Долинівка Хмельницької області. Пані Марії Крисько 100 років, і вона остання очевидиця Голодомору у цій місцині. Там поляки, а тут наші москалі, на сім боці. Та туди не можна було, от зараз можна, куди хочеш, ти туди йдеш. А туди де так було? По той бік річки – селище Скала-Подільська. Влітку 32-го місцеві побачили перші ватаги голодних людей із сусіднього села. Першими це були діти, які бігали з бручем і кричали «дайте їсти, дайте хліба». Ну і ще коли якийсь момент наші галичани знаходили момент, то вони перекидали цей хліб. Так і рятували подолян від голодної смерті. Пані Марія пригадує, більшовики просто знищували харчі. Возили у Збруч висипали хліб. Чого? Що, був лишний? Я знаю. А людям не дали? Ну, так, бо таке було, такий час був у нас там. У 32-му жінці було 11, мала ще двох старших братів. Вижили завдяки матері, яка все, що можна було назвати їжею, віддавала дітям. Фасолів, каже, не була, хто знає, яка. Збирали по полю, корову волочила, поле, ти збирала бараболі сухі такі, висихає, що в землі висихає. Та й то їли. Ірині Іллівні 84. Вона пережила інший голодомор, повоєнний, 46-47 років. Тоді її рідна Скала-Подільська вже перейшла під радянську владу. Лобода, кропила була, і мама змолола, бо жорна були чуть не в кожного, змолола. Ну і таку похльопку зробила. Жінка ховалася від голодних людей, які бродили вулицями. Боялася їх, бо за окраєць хліба навіть сусід сусіда міг убити. А найбільше в її пам'яті закарбувалися випадки, коли мати приготувала їжу для курей. Відкривається в нас фіртка і поволі переставляє жінка ноги. Одна дитиночка на руці маленька, а друга дитиночка тримається її за спідницю. Та жіночка підходить, бере тої курячої їди і тече дитиночці до рота. Найбільше старенька молиться, аби це пекло ніколи більше не повторилося. А люди пухли з голоду і все забирали, вивозили і навіть спалювали, але щоб люди не вижили. Цими вихідними по всій країні вшанували пам'ять жертв голодоморів. Почалися заходи із традиційної акції «Свічка пам'яті». Напевно, немає в Україні жодної родини, котру б не зачепила ця страшна трагедія. Сьогодні ось ця свічка – це пам'ять про голодну юність моєї прабабусі Любові, а також про усіх жертв цього страшного геноциду – Голодомору 32-33 років. Це не можна забувати, та головне, аби той страшний злочин проти українського народу і визнався світом як злочин.
Я думаю, що наша роль нашого покоління і обов'язок нашого покоління, щоб у всьому світі Голодомор був визнаний як геноцид українського народу. І тоді я вважаю, що місія нашого покоління буде виконана. На сьогодні Голодомор визнали геноцидом українців 16 держав. Ще 8 засудили як акт знищення людства. Інна Томіна, Василь Дендін, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Один загиблий – це ціна, яку Україна заплатила цього тижня у війні на Донбасі. Хоча загалом в останні дні на фронті можна говорити про певну стабілізацію. Ворог стріляє менше і вже не накривав вогнем мирні квартали, як минулого тижня. Наш воєнкор Руслан Сміщук цю ніч пробув на передовій. Його репортаж. Подивіться далі. Вечірнє сонце сідає за обрій. На передових армійських позиціях біля Попасної на Луганщині починається темне чергування. До ворожих окопів звідси лише кількасот метрів. Ну, півгодини десь пройшло з того моменту, як тут стало темно, як кажуть, на фронті впало світло. І військові розповідають, що ось цей час один із найнебезпечніших у нічних чергуваннях. Бо саме в цей час починається активізація прострілів та обстрілів. Тільки воно починає темніти зараз, вони, як правило, любителів в цей час зараз популькати. Сьогодні, Богу дякувати, воно спокійненько, тихенько. Але ця тиша оманлива. Зараз, в даний момент, бачите, тихо, на фоні нічого немає. А так, в принципі, інтервал кілька хвилин може бути постріл з одної сторони, з другої сторони. Так само, як і темрява, бо зараз на фронті і в армійців, і у ворога багато техніки, яка дозволяє бачити все немов у день. Ні птички, ні зайчика, ні сєпара. На небі сходить місяць, ніч буде світла. Далі ще кілька годин очікування чергової атаки. Незвично тихо. Напрягає, тому що не знаєш, де що. Може, вони зараз замерзли? Це такий морозець, та вулиці може замерзли, і бояться виходити. Але бійці самі не провокують. Якщо і стріляють, то по вогневих точках ворога. А вони мовчать. Хоча невдовзі супротивник дає про себе знати. Вояки спочатку почули, а потім побачили в небі ворожий дрон-розвідник. Тому зараз тут такий стан підвищеної боєготовності, адже дуже часто вслід за появою коптера чи іншого дрона починається обстріл із важких калібрів. Прилетів, повисів над нами, поміняв напрямок. Десь пролетів кілометрів 5 і тоді повернув на цей, на сєпарську територію. Питаю, чому не спробували збити? Коли він летить, рухома ціль засведе, ти його не достанеш. Там не знаю, яким віртуозом треба бути, щоб це нереально. А ще це демаскування себе. І знову тиша і очікування. Ще один важливий момент – температура. От зараз на вулиці мінус, і в таких умовах військовослужбовці по декілька годин знаходяться на спостережних пунктах, при цьому вони не можуть грітися, адже найменше джерело тепла буде помічено ворожими спостерігачами в тепловізори. І як от витримати? Зараз мінусова температура вже. Ми трошки мурзі в душі. Невдовзі приходить нова зміна. Один із вояків – Анатолій – на фронті від самого початку. Це не рідкість, але щороку таких людей тут, в окопах, дедалі менше. Чому й досі тут? Це ж моя країна, моя сім'я. Якби не ми, то вони вже там були. Ось і все. Оце одна причина. І ви й далі плануєте бути тут? Ви розумієте, що це може ще довго тривати? Знаю. Я знав, на що підписуюсь. До ранку на цих позиціях тиша. Можливо, ворожа розвідка дізналася про репортерів в окопах, і супротивник зачаївся. Таке на передовій буває. 72-га міна летіла. Летіла з напрямку Малої Промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Ці кущі. Це був перший приход сюди. А ось це вже звичніша фронтова ситуація. Це Світлодарська дуга, позиція навпроти окупованої Горлівки. Перших 5 це були пристрілочні, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі. Все. Слава Богу, що ніяких втрат немає, всі живі, здорові.
Цього тижня противник стріляв майже вздовж всієї лінії зіткнення, хоча на фронті зараз певна стабілізація і ворожі міни не падають на мирних жителів, як це було у Невільському минулого тижня, коли снаряди зруйнували кілька будинків. Але попри певну деескалацію, на фронті майже щодня поранені. А у п'ятницю снайпер убив Алі Наїба Алхаслі, українського вояка азербайджанського походження. Чоловік народився в Азербайджані, але жив у Харкові, воював із 2018-го. Професійно займався бойовими мистецтвами і виходив на ринг у формі із українським надписом «Воїн». Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Бойове підкріплення. Два американські катери типу «Айленд» прибули цього тижня до порту Одеси. Доправили їх із американського «Балтимора» на вантажному кораблі. Нові судна вже під українським прапором і з українськими іменами – «Фастів» та «Суми». Патрулюватимуть вони акваторію Чорного та Азовського морів. Катери оснащені гарматами та кулеметами. Їх безкоштовно, як допомогу, надали Сполучені Штати. Тож тепер суден типу «Айленд» у нас 4. До того ж, усі екіпажі моряків проходять додатковий курс підготовки. Навчаються у береговій службі США 6 тижнів. До відправки в Україну нині готується іще один такий же катер. Він матиме назву «В'ячеслав Кубрак» на честь загиблого на Донбасі морського піхотинця. Про військову допомогу Україні не тільки говоримо далі. З заступницею міністра оборони Ганною Маляр. Пані Ганно, радий вас привітати. Дякую, що знайшли час. Добрий вечір. Хочу почати з заяви міністра оборони. Україна найближчим часом отримає військову допомогу від міжнародних партнерів. Переважно це буде військове обладнання. Далі він говорив, що це більше подробиць не буде, що це військова таємниця. Чи не знято ще гриф таємно з цього питання? Чи можете ви дати нам якісь нові деталі? Чого чекати? Від кого? Коли? Ми можемо говорити про ту допомогу, яка вже надана. Все інше є предметом секретних договорів, які будуть відомі після того, знову таки, як буде ця допомога реалізована і надана. Якщо говорити, що є на цей момент, то треба сказати, що з початку війни, тобто з 2014 року, наші партнери, ну, припустимо, Сполучені Штати, виділили Україні понад 2,5 мільярди доларів допомоги. І це не позика і не кредит, це саме допомога, яка була направлена на підготовку Сил оборони і на озброєння і військову техніку. Якщо говорити вже за останні дні, ми це дуже ретельно висвітлювали. 4 літаки військової допомоги з боку Сполучених Штатів прилетіло до України буквально цієї осені. І всі громадяни бачили, ми ретельно писали, перелічували все, що було надано Сполученими Штатами. Але в нас є і інший ще стратегічний партнер – це Великобританія. І там можна говорити не тільки про надання, скажімо, технічної допомоги, а допомога в освіті. Тому що британські тренери навчають наших військових. Наші військові навчаються в вищих навчальних закладах Британії. Не можна недооцінювати надзвичайний внесок Великої Британії. Їхня пряма воєнна політична підтримка для отримання статусу партнера НАТО з розширеними можливостями. Це той статус, який Україна отримала у 2020 році. Тобто допомога, яку нам надають, вона надзвичайно відчутна. Вже кілька тижнів ми чуємо інформацію про можливість повномасштабного нападу на Україну. Загрозливо, переважно от загрозливі інтонації, вони лунають зі сторони Заходу. Тут важливо підкреслити, в основному через ЗМІ. Позиція нашої влади і, зокрема, Міністерства оборони, вона така більш виважена, я б сказав. На чому базується от наша якась така спокійність більш-менш і трохи історичні нотки, які панують на Заході? Насамперед, треба визначитися в поняттях. Напад або порушення нашої територіальної цілісності відбулося у 2014 році. Зараз, навіть якщо ми говоримо про загострення, то йдеться про розширення ескалації вглиб території України. Але такі загострення у нас відбуваються регулярно.
Тобто Збройні сили, наша розвідка, Міністерство оборони, ми спостерігаємо безкінечний рух російських військ вздовж кордону, на тимчасово окупованій території. І у нас оці періоди, їх дуже багато, коли то збільшується загроза, то зменшується. Тому наразі ми вважаємо, що ця ситуація дійсно зараз можна говорити про загострення, але вона така, якою вона була, скажімо, весною це було. Натомість, на сьогодні ми фіксуємо, що поряд з цією інформацією про загострення розпочинається паралельно, верніше, вже розпочалася потужна інформаційна кампанія, яка фактично сіє страх в українському суспільстві, сіє паніку. І треба сказати, що на тлі цих заяв, що дійсно є загострення, друге, що є інформаційна потужна кампанія, якої, скажімо, не було весною, Росія шукає будь-який найменший привід для того, щоб все-таки реалізувати свої плани. Тому на сьогодні будь-що дійсно може стати, ну, фактично тим пустковим гачком і, по суті, бути використане Росією заради провокації. Наскільки дієва зараз, ну, на фоні цієї інформаційної війни, допомога наших партнерів? Чи посилилася співпраця, наприклад, у військовій розвідці? Давайте не забувати, що по сьогоднішній день на Росію накладені санкції, дуже жорсткі санкції, і наші західні партнери засуджують агресію, стоять твердо на цій позиції і не знімають санкції. Друге, це те, що дійсно нам на сьогодні надається допомога озброєнням. І тут важливо розуміти, що який би не був сценарій, ми до цього сценарію готові. І те, що наші розвідки на сьогодні дійсно співпрацюють дуже активно, іде постійний обмін інформацією. І навіть те, що у нас однакові дані про кількість військ, про те, де вони розташовані, про кілометри від нашого кордону, де вони знаходяться, збігаються у наших розвідок. Але інтерпретація і прогнози – це предмет вже такої співпраці професійної, який зараз відбувається. І це дуже цікавий процес. І, в принципі, він на сьогодні, ми вже збігаємося в цих оцінках. Пані Анно, ви говорили про інформаційні війни. Вони ведуться не лише нашими зовнішніми ворогами. В Україні теж є люди, які дуже, ну, не буду казати, розхитують лодку, але ведуть інформаційну кампанію і проти вашого відомства, зокрема. Дуже часто вам закидають, як на мене, дуже, ну, некомпетентну претензію про те, що Міністерство оборони віддали на відкуп цивільним людям. Кричать: міністр оборони у нас не воєнний, ай-яй-яй, як це так? Всі заступники міністра у нас не військові, ай-яй-яй, як це так? Ми програємо війну, програємо все. Давайте пояснимо це питання людям, які, можливо, в цьому не розбираються. Так. Чому очолюють Міністерство оборони не військові? Так, оце ключове і основне питання для того, щоб розуміти, як працює Міністерство оборони і Збройні сили. Це називається демократичний цивільний контроль над Збройними силами. Тобто це, по-перше, наша умова вступу в НАТО, це натівський стандарт, і йдеться про контроль політичної влади над військовою, розмежування повноважень. Чим займається Міноборона? По-перше, в нас уже ніколи не буде ні міністра військового, ні заступників. Це політична частина, яка контролює, да, здійснює цей демократичний цивільний контроль над Збройними силами. І міністерство створює, да, реалізує політику у військовій сфері, у сфері оборони. Міністерство займається забезпеченням Збройних сил, якщо дуже так просто це говорити, да, спрощувати до там двох-трьох речень. А Збройні сили займаються застосуванням війська. Це те, чим не може займатися міністерство. Оцінювати спроможність військ, скажімо, от те, що відбувається в ООС, да, це Збройні сили тільки можуть. Міністерство не може туди втрутитися. Та міністерство займається іншими речами. І тому вкрай важливо це розуміти. І нарешті ми маємо саме за цим стандартом НАТО, за цією євроатлантичною системою чи структурою Міністерства оборони, справді цивільного міністра і цивільних заступників. Тобто підсумую для наших глядачів. Боятися того, що міністр оборони у нас цивільний, а не військовий, не потрібно. Тим більше військового міністра оборони ми вже не побачимо, якщо ми хочемо стати членами НАТО. Америки ми з вами в цьому питанні не відкрили, але я вважаю, що ми мали на ньому зупинитися і роз'яснити, і зупинити там
хвилю того хейту, який на вас направляли ваші опоненти. Я дякую вам за цю розмову. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр відповідала на мої питання. А ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось що у нас далі. Подивіться. Пристебніться, вас знімає прихована камера. Навіщо поліція хоче випустити на дороги машини-привиди? І як це допоможе зменшити кількість аварій? Небезпечні заробітки. Чому в столиці ЄС регулярно гинуть українські заробітчани? І як домогтися компенсації за трагедію на роботі? Елітні годинники, колекційні вина, одяг і десятки авто. Як у закарпатських митників опинився скарб на 150 мільйонів гривень? І чому вони мріють його продати? Дніпровська Січ на орбіті. Як Ілон Маск допоможе вивести в космос український супутник? І скільки коштуватиме перший вітчизняний космодром у Канаді? Штурми і спроби прориву. Мігранти на білорусько-польському кордоні цього тижня сотні разів намагалися прорвати рубіж. Нелегали валили дротяний паркан і жбурляли каміння в прикордонників. Під час атак, за даними польської сторони, їм допомагали білоруські силовики. Кількох польських військових поранено. Що стосується ситуації на політичному кордоні, то тут слова розходяться з ділом. З одного боку, Лукашенко заявляє, що готовий іти на компроміс у питанні з біженцями. З іншого, робить усе з точністю до навпаки. Невизнаний президент показово відвідав табір мігрантів. Заявив, що Білорусь готова профінансувати їхнє повернення на батьківщину. Утім, не примусово, а лише за бажанням. У польському МЗС не відкидають, що режим Лукашенка тепер може спрямувати потік шукачів притулку до України. Далі про українців, які шукають кращої трудової долі за кордоном. Майже 4 тисячі наших співвітчизників не повернулися із заробітків. Вони загинули на виробництві. На що в такому разі може розраховувати родина працівника? Наші кореспонденти знайшли сім'ю, яка втратила годувальника за кордоном, а також поговорили з тими, хто в чужих країнах дає роботу українцям. Тож далі матеріал про страшну ціну заробітчанства. Михайло мріяв побудувати це обійстя. Тут була хата його бабусі, тут він виріс і хотів, щоб тут же росли його діти. Міша мій поклав сам своїми руками цей будинок. Зводив хату в перервах між заробітками в Європі. Цю зиму збирався нарешті провести вдома з дружиною та дітьми. Мав 20-го числа приїхати додому. І 24-го у нього день народження. Мало бути 43 роки. Мені завтра день народження. Хотіли разом його справити. Цих 43, бо його ніколи вдома не було, ні на один день народження. Однак додому Михайло не приїхав. За кілька днів до від'їзду загинув на будівництві під час роботи в Бельгії. Я по-чесному не годна йти до хати. Ще не годна звикнути, що вже нема і вже не прийду вже більше додому. Щоб буде якось оговтатись, Тетяна багато часу проводить з матір'ю свого покійного чоловіка, пані Ганною. Саме їй Тетяна телефонувала того трагічного дня, коли не отримала чергової звістки від чоловіка. Ще пси вили, мама каже, бо що це так пси виють, сусідські пси. Я кажу, я не знаю, вже так мені аж голова від цих псів болить. Ну і ми лише виключилися, і мама каже, я зараз дзвоню до Міші, Міша щось не трубки не бере. За кілька годин сумну звістку сповістили колеги. Під Михайлом обвалилося арештування, і він впав із 7-метрової висоти. Потрапив до реанімації. Пані Ганна тоді теж була на заробітках в Італії. Звідти встигла першою прилетіти до Бельгії в лікарню до сина. Прийшла жіночка, яка володіла російською мовою. Вона сказала, що лікарі хочуть відключати апарати, що вони чекали на мене. І я почала кричати, що я не даю відключати апарати, бо я хочу, аби він ще трошки жив. Ну він був уже холодний повністю. Подібні трагедії на будівництві в Бельгії стаються не вперше. Півроку тому в Антверпені разом із арештуванням завалилася частина будівлі школи, яку мали відкривати до 1 вересня. Тоді загинули 5 іноземних заробітчан, десятки отримали поранення. За цим
цими красивими фасадами чимало смертельних історій. Щороку у Бельгії на будівельних майданчиках помирає від 50 до 100 осіб, і часто це саме іноземці. В країні не вистачає робочих рук, і кожен третій працівник на будівельному майданчику приїхав сюди з-за кордону. І попри те, що нещасні випадки сталися в Західній Європі, де завжди був високий рівень соцзахисту, часто навіть легально працевлаштовані українці та їхні сім'ї можуть залишитися без європейської підтримки. Українець приїхав від польської фірми, яка працювала на нідерландську, а та своєю чергою на двох основних бельгійських замовників. Це вже чималий ланцюжок підрядників, що створює проблему. До того ж, є чимало питань до типу контракту. Незрозуміло, чи він був найманим працівником, чи працював сам на себе. Допомогти родині Михайла зголосилися бельгійські профспілки. Карло Брісколіні представляє Федерацію профспілок у місті Шарлеруа, де працював Михайло. Каже, за європейськими законами члени сім'ї загиблого робітника, які не мають доходу, можуть претендувати на пенсію. У Бельгії це 30% від заробітної плати для дружини, по 15% на дітей чи батьків. Але Михайло, хоч і працював цілком законно, втім мав не зовсім прозорий контракт. А отже, його родина може залишитися ні з чим. Проблема в тому, що працівник, який загинув, мав цивільний контракт, що кваліфікує його як самозайняту особу. Ми хочемо через суд перекваліфікувати цей контракт, довести, що він був найманим працівником, який мав керівника, і тоді родина зможе отримати компенсацію. Суди можуть тривати роками, каже адвокат, але він взявся за справу і налаштований рішуче. Допомогти обіцяють і дві найбільші профспілки Бельгії. Вони оплатять юридичні витрати і об'єдналися заради спільної мети – продемонструвати бельгійській владі, що в секторі будівництва час навести лад. Про відмову від іноземних працівників не йдеться. Без них ми не впораємось. Але зараз ситуація така, що вони роблять, що заманеться і як заманеться. У питанні соціального захисту та безпеки на роботі вони часто не проінформовані і не розуміють місцевих правил і законів. За перші 9 місяців цього року за кордоном померли щонайменше 3700 українців. І це лише офіційні дані українського МЗС. Найбільше смертей зафіксовано в найпопулярніших серед заробітчан країнах – Польщі, Італії, Німеччині та Чехії. Найчастіше ці історії закінчуються збором грошей серед рідних на транспортування тіла додому. Коштує це від 3,5 тисяч євро. Сім'ї Михайла зібрати кошти допомогли колеги. Як жити далі, вдова не знає. Через хворобу 8-річного сина вона навіть не може вийти на роботу. В нього буває алергія від причини, від шоколаду, там ще якісь запахи він може почути. Він навіть може знервуватися, в нього може бути алергія. Я навчилася колоти, і так я вдома, бо поки швидка доїде, то мені приходило, що він раз був завмер. Зібрати та надіслати необхідні для суду документи до Бельгії сім'ї допомогла й українська профспілка, яка співпрацює з європейськими. У таких справах доказами може бути будь-що – фото з робочого місця, графіки виходу на роботу чи смс-листування з керівником. Навіть за відсутності будь-яких документів, якщо людина постраждала або бачить, що вона постраждає найближчим часом, можна ситуацію довести до того, що права людини будуть захищені, ну, принаймні, частково. Головне, аби родичі робітників боролися за справедливість, звертались до профспілок. Інакше смертельні інциденти можуть залишитися без належного розслідування. Наша профспілка будівельників України веде також на своєму сайті ресурс допомоги українським будівельникам за кордоном, де ви можете відкрити майже всі 27 країн Європейського Союзу і знайти контакти профспілок, які вас там в будь-якому випадку за нещасних випадків приймуть і проконсультують. Попри те, вдасться домогтися компенсації чи ні, сім'ї Михайла важливо з'ясувати, що саме сталося і хто в цьому винен, і, можливо, допомогти іншим заробітчанам. Бо якщо я не врятувала свого сина, завтра на цьому місці може бути другий син. Най буде не мій син, але він теж чиясь дитина. Олена Абрамович, Жанна Дочак, Євген Камінський, Зиновій Автанас. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Заради них скликають Радбез і проводять чистки на митниці. Проти них вводять санкції, блокують рахунки і оголошують у розшук. Контрабандисти. Дати їм відсіч для влади – один із найважливіших пріоритетів. Тож останні кілька місяців митники мало не щодня звітують про викриття дедалі нових партій контрафакту. Але
Куди все це добро дівається після того, як його конфіскували? Чому елітні вина, делікатесні ковбаси, рибу та чорну ікру митники просто викидають, а конфісковані авто роками гниють на митниці? Про це розкаже наша Мар'яна Мартин. У банках з варенням та цукерках, під виглядом чаю, кухонної солі чи пиломатеріалів. А ще під обшивкою авто, в колесах, подушках і навіть в сміттєвих пакетах на борту літака. Яку тільки контрабанду і в яких несподіваних місцях не перевозять українці через кордони. Складено близько 1400 протоколів про порушення митних правил. 1700, я перепрошую. Коробки з комп'ютерами, ящики з макаронами, мішки з одягом і блоки цигарок. Вони, до речі, у топі української контрабанди. Тільки на одній пачці навару щонайменше євро. Але якщо контрабандні сховки все ж викрили, то куди все це добро поділи? Де його зберігають і що роблять з ним далі? Ми на кордоні з Угорщиною КПП «Тиса». Тут від самого ранку черга ваговозів. Щойно в'їжджають в Україну, їх зважують, а віднедавна ще й почали сканувати. Інспектор може проаналізувати зображення і для себе встановити, чи є ознаки того, що в транспортному засобі переміщується товар, який не заявлений до митного контролю оформлення. У такому разі водіїв просять на поглиблений огляд. Ну, просто страхується, напевно. Зимові ці документи, я впевнений собі в документах. Не перший раз везу. Хтось ховає контрабанду, а хтось і чорну бухгалтерію, обманюючи митників про справжню вартість товару. Так чи інакше, якщо порушника викрили, його майно конфісковують і перевозять на склад. В якому зберігається все майно, яке вилучається в пунктах пропуску. Йдемо, перевіримо, чого тут найбільше. Склад із конфіскатом щільно заставлений коробками й мішками. Чого тут тільки немає? Валентино, Версачі, Прада, а тут що в нас? Гуччі. Мрія шопоголіка. Продукти, косметика, одяг на будь-який смак і гаманець, а ще багато техніки. Вартість їхня біля 1400 євро. Це все тут воно. 31 позиція. 31 ноутбук. Та найбільше тут сигарет. Вартість такого блоку близько 56 тисяч гривень. Трапляються й ексклюзивні речі. Ось цю валізу митники вилучили на початку року. Її знайшли серед вживаного одягу. Тут нічого, крім кількох суконь та аксесуарів. Але вартість її вмісту дорівнює вартості двокімнатної квартири в Ужгороді. Тільки ось цей годинник від Cartier коштує більше 14 тисяч євро. А в цій коробці один з найдорожчих товарів на складі. Даний рентгенівський апарат на вартість 2 мільйони гривень. Знаходиться поки що на складі у зв'язку з тим, що чекають рішення суду. Бо тільки суд може вирішити, конфіскат повернуть власникові, чи він перейде державі. Але навіть якщо Феміда стане на бік митниці, частину контрабанди просто спалять. Було знищено 33 тисячі пачок тютюнової продукції орієнтовною вартістю понад 1 мільйон гривень. Сигарета, їжа та алкоголь, незалежно від їхньої ціни чи терміну придатності, за законом усі ці конфісковані товари підлягають знищенню. Шампанське, але вартість такої пляшки на ринку біля 6900 гривень. Іде на знищення. Решту оцінять і пустять з молотка. Його зможе придбати кожен охочий на спеціальних аукціонах із розпродажу контрабанди. І може добряче пощастити, бо ціни тут у рази нижчі за ринкові. Приміром, ось це авто торік продали за 57 тисяч гривень. Хоча на сайтах оголошень за такі самі моделі просять щонайменше 120 тисяч. Пощастило і одеситу Андрієві Нікітченку. Нещодавно чоловік став власником ось цього контрабандного легковика. Бампер толкнув, виходить, чуть-чуть крило. Ось тут от. Ну, видно, да, що великий зазор, виходить, фара чуть відвисла. Вмятина на кришці багажника.
Ну, это детали. Да. Если бы я его осмотрел перед покупкой, да, я бы сделал какие-то выводы. Ну, я шел сознательно на это. Авто фактично купив на осліп без попереднього огляду, адже аукціони проводять здебільшого онлайн. Та й забирати машину довелося в іншому регіоні, аж на Волині. Але ціна на неї була аж надто приваблива. Майже удвічі менша за ринкову – 77 тисяч гривень. Папери оформив швидко, однак щоб поставити автівку на облік, довелося побігати від установи до установи майже 2 місяці. И тут начались неожиданности. Обратившись в один из сервисных центров в городе Одессе, мне вообще поступил отказ. Мы не будем ее ставить на учет. Она не растаможенная. Я звоню в таможню, говорю, как вы мне продали, получается, автомобиль, который я не могу поставить на учет. Мне в телефонном режиме отвечают, это все якобы додумки ваших сервисных центров, абсолютно никаких проблем нету. Ми действовали согласно інструкції. І це попри те, що в Андрія, за його словами, були всі документи на машину. По суті, получається некомпетентність начальників сервісних центрів. Андрій припускає, що сервісні центри, куди він звертався, щодо оформлення машини з конфіскатом, вочевидь, зіткнулися вперше. І таке справді можливо, кажуть закарпатські митники, бо виявляється, ціни на такі авто далеко не копійчані. Андрію просто поталанило. Машинами саме більше проблема у зв'язку з тим, що вартість на даний момент, коли її везли на територію України, необхідно сплатити було податки. От, наприклад, такий транспортний засіб, його собівартість на ринку буде стоїти 1500 євро. Так? Але з податками, зборами, які необхідні було сплатити на час його везення, то може вона вийти біля 4-5 тисяч умовних одиниць. Із усього конфіскату на складах 60% – це автомобілі. І їх щодня дедалі більше, бо за такі шалені суми авто не купують. Адже якщо ціна машини від аукціону до аукціону суттєво падає, то мито не зменшується. Тож контрабандні авто роками припадають пилом у сховищах митниці. Колись їх розкомплектовували і продавали на запчастини. Нині цього робити не можна. І така проблема не лише з євробляхами, а й з іншим товаром. На жаль, національна система стандартів є така, що подеколи ті митні збори і платежі перевищують дійсну ринкову вартість того чи іншого товару. Тому, відповідно, немає попиту, це майно просто не продається. Щоб контрабанда не згнивала на складах, судові виконавці почали її дарувати. Так цього року майже задарма інтернатам та громадським організаціям роздали різних товарів на 35 мільйонів гривень. Чому майже задарма? Бо новим власникам знову ж таки доведеться сплатити податки. Безоплатна передача в зв'язку із необхідністю сплати митних платежів, вона якби нігілює саму назву безоплатної передачі. Щоб розв'язати цю контрабандну головоломку, судові виконавці зверталися до Кабміну, просили знизити мито, але так нічого й не добилися. Тим часом контрабанда псується, виходить з моди і ржавіє. Тільки на одній закарпатській митниці товару на 148 мільйонів гривень. Мар'яна Мартин, Андрій Анастасов, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Пристебніться, вас знімає прихована камера. Навіщо поліція хоче випустити на дороги машини-привиди? Як це допоможе зменшити кількість аварій? Про це і не тільки. Дивіться після реклами. Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Зайцева, Толстошеєв, віднедавна ще Коля Харківський, Дмитро Лисенко та Ігор Мірошніченко. Ці імена стали символами вседозволеності за кермом. Начебто вже й штрафи збільшили. І поліція вивела на дороги додаткові патрулі. І нові камери відеофіксації встановлюють. Але кількість смертельних ДТП не зменшується. Щороку на українських дорогах гинуть тисячі людей. Наша колега Ірина Баглай розбиралась, як зупинити лихачів за кермом і чому Нацполіція хоче вивести на дороги машини-привиди. Загиблі водії, збиті пішоходи, розчавлені у таксі люди. Що це? Зловісні нещасні випадки чи водії без гальм вже стали визитівкою Харкова? Хто винен у спокусі попорсажити, що стало національним лихом? Ізлишня самовіреність людей в своїх навиках вождіння. І чи є шанс зберегтися від несподіваного зіткнення на смерть?
практика в плане езда, постоянно внимание по машинам, постоянно мы следим, где какая находится, аналізируємо ситуацію і стараємося предугадати найхудші варіанти її розвитку. Торік жертвами найгіршого сценарію на дорозі стали 3,5 тисячі людей. З них понад 150 – діти. Останні роки приструнити таких хвацьких водіїв намагаються і гривнею. Штрафи виросли у десятки разів. І постійним контролем через камери фото-відеофіксації. Щоправда, на всю Україну їх наразі менше, ніж 300. Але такий інструмент, запевняють у поліції. Є безперечно дієвим, і його дієвість доводиться тою статистикою. 3 рази менше таких ДТП стало. Однак тільки у столиці лише за останній тиждень нарахували 14 наїздів на пішоходів. І половина з них там, де, здавалось би, вони у безпеці. Розмітка, знаки, світлофор, а ще щільний потік авто, здається, тут і не розженешся. Але саме на таких перехрестях найчастіше і стаються аварії. Деякі з них охрестили місцями смерті. Чому? Бо, аби сталася трагедія, достатньо, щоб перестав працювати, бодай, один червоний ліхтар на світлофорі пішохода. Щоб знизити смертність на дорогах, звучить чергова пропозиція. Щоб кожен водій мог стати поліцейським. Що це? Українське ноу-хау чи рівняння на Європу? І як автомобілі-привиди мають допомогти зменшити аварії на дорогах? Про це ми розкажемо згодом. Та спершу повернімось в епіцентр аварійності цієї осені – Харків. Це кадри останньої трагедії на дорозі, яка приголомшила всю країну. Ваговоз зі щепнем розчавив таксі. Водій та бабуся із онукою загинули на місці. Причина – водій вантажівки був під кайфом. І це після широкого обговорення харківських трагедій на всіх рівнях влади. У нас взагалі є такі місця аварійності, де постійно були ДТП з загиблими. Ви говорите, що ви там стоїте з трукамами, і все одно в нас перевищення швидкості йде. Більше, ніж минулого року, на 17%. У мера Харкова власне пояснення причин ДТП. Хоч це і не популярно, скажу вам, тому що дороги в Харкові хороші. А це вже Німеччина. Тут дороги не просто хороші, а ідеальні. Смертельних ДТП трапляється на 15% менше, ніж в Україні. Як німці прищеплюють дисциплінованість на дорозі? Про це я розпитала у моєї колеги Тетяни Логунової. Міхаель Вернер та Карстен Штютке нічим не відрізняються від інших кермувальників, що мчать автобаном. Звичайна непримітна автівка, водій та пасажир у цивільному. Насправді ж оці двійко поліцейські під прикриттям. Вони полюють на порушників правил дорожнього руху. Ця машина рухається зі швидкістю 148 кілометрів на годину, хоча на цьому відрізку автобану дозволено максимум 100. Чоловіка одразу зупиняють, записують усі його дані. Я думаю, доведеться заплатити десь 150 євро, плюс штрафний пункт у права. Такі автівки називають фантомами. У салоні ціле мобільне бюро. Тут є пристрої фіксації швидкості, відеокамери, система спеціальної сигналізації, рація і проблисковий маячок. Цивільні правоохоронці працюють на дорогах Німеччини вже кілька десятиліть. І це, зізнаються водії, дуже дисциплінує. Ти ніколи не знаєш, хто йде поруч з тобою і автоматично знижує швидкість. Ти розумієш, що це поліція лише коли тебе зупиняють. Навіть думка про те, що позаду чи поруч можуть теоретично їхати поліцейські, дисциплінує і змушує дотримуватись правил. Скоро чекайте такі патрулі під прикриттями на українських дорогах. Нацполіція анонсують виїзд 4 фантомів. Малувато, але стеження за лихачами може стати всеохоплюючим і вестись з будь-якого авто. І для цього достатньо буде водієві встановити смартфон і натиснути запис. І це матиме ось такий вигляд. Один із лобістів новації, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, перед обговоренням законопроекту з нардепами показав принцип роботи і мені. І відеозапис з порушенням іншого водія йде в поліцію з записом останніх 30 секунд. Там вже буде, ми будемо бачити, як було порушення, там будуть номерні знаки порушника. І далі поліція в звичайному режимі по існуючій системі буде надсилати інформацію водію про те, що він порушив. Ми одночасно можемо запустити мільйони камер на дорогах України. А щоб камер стало справді мільйон, волонтерів за кермом пропонують заохочувати. Їм віддаватимуть десятину від штрафу, який сплатить порушник. Але це поки що тільки плани. А от як уже зараз вберегтися від гори кермувальників на дорогах. Пристёгиваемся сразу. Это строго, конечно. Все, отлично.
На аварійне водіння у нього арсенал контраварійних прийомів. Сергій – інструктор з екстремального водіння. І для початку, як гальмувати, точно не треба. Это неправильное торможение. То есть, как видите, колеса заблокировались, мы как летели прямо, так машина и будет лететь. І це той випадок, коли екстремальне гальмування швидше нашкодить вашому здоров'ю, бо... У людей рефлекторно при якійсь екстремальній ситуації, вони одразу ж б'ють по тормозам, їм кажеться, що от я остановлюсь, а далі вже як-то це все розрулиться. Тоді нам потрібно додати газу і швидко працювати з рулем. А що робити, якщо уникнути зіткнення неможливо? Это если мы понимаем, что мы не успеваем в машину врезаться, то есть мы не успеваем объехать машину, вернее, оттормозиться до нее, нам надо сместиться и рядом остановиться. Мы тормозим, колеса блокируются, мы отпускаем, машину перестраиваем. У чому ж секрет? Виявляється, безпечне водіння починається з правильного тримання рук на кермі. Это вообще смехотворно. Вот это вот привычка. Варіант лише один. Я можу робити доволі великі движення. Дрифт. Поліцейський розворот. Усі ці прийоми, здавалось би, лише розпалюють бажання поганяти. Та виявляється, оволодівши, зокрема, таким трюком. Ми можемо швидким движенням відловити машину з будь-якого заносу або сносу. Чим швидше ми її відловимо, тим менше наслідків буде у цього дії. І, як не дивно, одного екстремального заняття достатньо, щоб захотілося самому збавити газ. Техніку підняв, скорость знизив і їх по факту урівняв між собою. І наостанок ще одна рекомендація. В якому авто безпечніше? З автоматичною коробкою передач чи на механіці? Механічна коробка, вона дає більше контролю над автомобілем. В ситуації, якщо у нас відказує тормозна система, ми використовуємо торможення двигателем і... Подключением все ниже и ниже передачи можем машину, в принципе, остановить полностью. Уже зараз у водійських посвідченнях зазначають, на авто з якою коробкою передач може сісти водій. І ось тут неприємний сюрприз для тих, хто вчився на автоматі. Їм не можна сідати за механіку. Серед новацій – медичні позначки в правах, чи носити ви окуляри та слуховий апарат. Ірина Баглай, Тетяна Логунова, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Полетить у січні. Компанія Ілона Маска відклала на місяць запуск українського супутника «Січ» на орбіту. Взагалі, те, що зараз відбувається у космосі, це справжні зоряні війни. Останніми тижнями в західних медіа тільки й розмов про космічних туристів, для яких політ на орбіту стає буденністю. Про нову зброю, націлену на супутники, тривогу з цього приводу і НАСА, і Білий Дім навіть в НАТО висловили. А ще про американську місію надзвичайної важливості. Штати запустили зонд для ударів по астероїдах, які можуть загрожувати планеті. Про всі ці такі різні загрози, проекти і сподівання з Вашингтона детально розкаже Дмитро Анопченко. 7, 6, 5, 4, 3, 2... З космодрому у Каліфорнії ракета SpaceX виводить на орбіту супутник, завдання якого зовсім не зв'язок, навігація чи трансляція телесигналу. Об'єкт, який, згадуючи «Зоряні війни» і Дарта Вейдера, так і назвали «Дарт», має історичну мету – змінювати курс астероїдів, які можуть загрожувати Землі. Його місія триватиме 10 місяців, маршрут 11 мільйонів кілометрів, ударний зонд вже зараз вріжеться в супутник астероїда «Дідім». Після цього і стане зрозуміло, як саме збивати небезпечні об'єкти з орбіти. Є величезні шанси схибити, але якщо експеримент НАСА буде успішним, це величезний крок для всього людства. Замисліться, все це уперше в історії. Ніхто і ніколи такого ще не робив. І якщо зараз це вийде, на орбіті розмістять кілька таких систем, щоб сюжети, які пишуть голівудські сценаристи, тільки у блокбастерах і залишались. Ми виявили величезну комету. О, чудово! Цю комету ми називаємо «Вбивця планети». Цей фільм з Леонардо Ді Капріо та Меріл Стріп, який за тиждень має вийти на екрани, викликав величезний інтерес до реального наукового проєкту. І змусив заговорити про космічні загрози. Це загрожує всім, це підриває стратегічну стабільність.
Утворилося багато космічного сміття. Це ризик для Міжнародної космічної станції. Все це про випробування протисупутникової зброї, яке провела Росія. Москва збила старий радянський супутник «Космос-1408», який висів на орбіті з 80-х років і давно став просто металобрухтом. Що цікаво, про це повідомив Держдеп, підтвердило НАСА, підтвердило космічне командування США. І лише потім надійшли коментарі від росіян, мовляв, жодних ризиків ані для кого. Ну, це, по меншій мірі, лицемірі. Фактів ніяких нет. Як це немає фактів, дивуються у Держдепі. Унаслідок випробувань утворилося більш ніж 1500 уламків, сотні тисяч невеличких шматків космічного сміття. І все це є загрозою для багатьох націй. Занепокоєння Вашингтона можна зрозуміти. Космос стає полем бою, де і США, і Росія, і Китай намагатимуться закріпити свою перевагу. Мовляв, ось якими будуть війни майбутнього. Всі конфлікти і з'ясування стосунків на орбіті. Збити супутник противника означатиме паралізувати комунікації, позбавити сигналу GPS. Найдешевший супутник коштує півмільйона доларів, дорожчий – кілька мільйонів, а поцілити його можна однією лише ракетою. Якщо розсудити з точки зору національної безпеки, витрати для її забезпечення величезні. Під загрозу ще й комерційні компанії. Ті, хто запускають власні супутники чи організовують польоти. Космічному туризму саме і заважає мілітаризація космосу. Один тільки приклад. 2007-го провели випробування протисупутникової ракети, схожі на ті, які зараз виконала Росія. Тоді утворилося космічне сміття, яке навіть зараз, через 14 років, створює небезпеку і для інших супутників, і для МКС. І це ракети із приватними туристами поки не літають на орбіту, як таксі. Хоча плани такі є. Це Blue Origin – проєкт власника Амазону і одного з найбагатших людей на планеті Джефа Безоса. Він разом із братом і був пасажиром першого рейсу. Вже за тиждень має летіти третій, і квитки продають, наче на рейсовий лайнер. Їх можна і напряму в компанії придбати, і можна виграти на аукціоні. Максимально простий дизайн сайту, наче переконує, полетіти в космос – це просто. Кожен охоче може тут залишити заявку і зробити ставку. І якщо право стати пасажиром першого рейсу обійшлося у 28 мільйонів доларів, то із часом, переконують, космос вже не буде забавкою для багатих. Планують, що місце на борту коштуватиме 200-250 тисяч доларів. Звісно ж, дорого, але якщо все життя мріяв, то не лише мільйонери зможуть собі це дозволити. З'явились навіть перші турагентства, які не океанські круїзи, а подорож у небо підберуть. Люди розуміють, що приватні польоти в космос – це не якась фантастика, не мрії про майбутнє. Це вже відбувається тут і зараз. І для нас усе більше роботи з пошуку клієнтів, підбору і продажу квитків. Оголосили і вимоги до покупців. Ось вони. Пасажирові має виповнитися 18, а от вікового цензу для літніх немає. У першому рейсі разом із Безосом була жінка, якій виповнилося 82. Товстунам треба буде схуднути. Максимальна вага – 101 кілограм разом з одягом. Треба володіти англійською, а фізичну форму перевіряють своєрідно. Змушують за 90 секунд піднятися на стартову вежу корабля. Це як подолати сходинки будинку на 7 поверхів. А от всі медичні ризики береш на себе. Покупці одразу підписують відмову від всіх претензій. Повернення таких мандрівників завжди урочисте. Але насправді самопочуття після космічного рейсу не найкраще, розповідає колишній астронавт Майкл Тогніні. Після приземлення ти маєш годину-другу стояти. Лише потім можна лягти, щоб тіло звикло до земного тяжіння. І це складно, бо все здається таким непідйомним. Рука наче тонну важить, ноги не переставити, такі важкі. А найгірше – голова. Вона болить, аж наче розколюється, і тобі реально зле. І постійна нудота, знаєте, як на морі хитавиця. Так само після повернення з космосу захитує на землі. І першого дня усім радять якомога менше рухатися. Просто лежати і навіть не кліпати зайвий раз. Та попри всі побічні ефекти, охочих подивитися на свою планету з орбіти чимало. Здавалося б, після прориву всередині ХХ століття в космонавтиці на десятиліття все наше завмерло. Ті самі кораблі, майже однакові технології, одна місія схожа на іншу. І лише зараз на наших очах все це переживає друге народження. Космос цікавить і військових, і туристів, і науковців, які всерйоз готують проекти, які раніше ми з вами тільки у «Зоряних війнах» і бачили. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі подробиці тижня, які ми для вас приготували. Дякую, що дивилися. Побачимось наступної неділі.